Спеціально для маленьких українців у Кропивницькому погасили нову марку від Укрпошти, присвячену українським дітям, які потерпають від війни. Називається вона «Діти перемоги малюють Україну майбутнього». Тираж нової марки – 130 тисяч примірників. Арку складається з 5 марок, на яких зображена перемога України очима дітей. Також доступні тематичні листівки та конверти. З 1 червня придбати їх можна у всіх відділеннях Укрпошти – або ж замовити онлайн на популярних маркетплейсах. Набір марок коштує 100 гривень, кожні 40 гривень з продажу підуть на допомогу дітям, які втратили батьків у війні з росіянами. Конкурс на ці ескізи було проведено у квітні місяці. Є переможниця цього конкурсу, це Олександра. Ця марка важлива, тому що це як домина для дітей, які вмерли на цій війні, яких ще не встигли врятувати, які вмерли під завалами, які вмерли дуже важкою смертю, у яких не стало батьків. Тобто, ну, це як догадати.